За словами художника, це його улюблена робота. На створення надихнув твір «Чарівник смарагдового міста» та міське графіті. У книзі був опис літаючих мавп. На одному з парканів міста я побачив графіті – мавпу. Сфотографував її. Так і з'явилася робота. Усього на виставці представлені 34 роботи. Художник працює у стилі фотоарт. Робить світлини, а потім обробляє їх у комп'ютерній програмі. Це все йде з душі. Комп'ютер допомагає реалізувати мені моє бачення світу, передати яскраві кольори, скоригувати форму фотографії. 27-річний Яна Давиденко працює в музеї, говорить, розуміється на витворах мистецтва. Роботи польського художника дівчині сподобалися. Сьогодні я прийшла на таке нетрадиційне відкриття симбіозу фотографії і мистецтва, мабуть, діджитал-мистецтва вже можна сказати. Обробка фотографій дуже смілива в кольоровому значенні. І мені неймовірно подобається кольорове рішення окремих робіт. Тут є як дуже яскраві роботи. Мій фаворит – робота, яка з різними характерними відтінками синього. Будинок, синій простір, синє повітря, синє небо, синя земля. З одного боку, дуже цікаво сприймати роботу. Автор сам сказав, що він намагався показати, що світ прекрасний в будь-якому значенні, навіть якщо він змінює традиційні свої барви. А ось миколаївського художника Юрія Гуменного роботи викликали протилежні враження. Я коли почитав, що виставка називається «Світ, яким я його бачу», я думав, що це якийсь професіональний художник, робить якісь професіональні роботи. А, розумієте, бачите скрізь призму фотоапарата, потім ще комп'ютера, це якось мені, якось воно чуже. Я так не можу, серце ж туди і думки свої не засунеш в цей комп'ютер. Розумієте, це потрібна якась робота. Отакі, мені кажеться, якщо б воно було трошечки по-другому, якась назва, може б воно було б і краще. Фотографії не мають назв. Художник мав на меті, аби глядач побачив на роботах свій сенс. Виставка відбулася за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в місті Одеса. Богдан Взьонтак популярний у Польщі, в першу чергу, тому що займається арт-фото, тобто поєднує фотографію і таке мистецтво цієї обробки. І це є новим напрямком, і консульство дотепер ще таким напрямком не займалося. На роботах Богдан Взятик зобразив архітектуру та природу. Виставка триватиме до 4 серпня, після чого роботи повернуться до Польщі в місто Ольштин. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини Миколаїв.